вкрай заразний китайський коронавірус, який уже спричинив пандемію, може бути ще більш життєздатним, ніж вважалося раніше. Нове дослідження вчених показує, що вірус зберігає активність і заразність у крапельках вологи в повітрі до 3 годин, а на деяких поверхнях може виживати до 3 днів. Вчені з Національного інституту алергічних та інфекційних захворювань США відтворили ситуацію, коли заражений пацієнт чіпає різні предмети і поверхні в будинку чи лікарняному середовищі або кашляє на них. Для цього науковці використовували пристрій, що розпорошував мікроскопічні крапельки вологи, які зазвичай вилітають із носа і рота людини під час кашлю або чхання. Потім вчені перевіряли, як довго коронавірус зберігав заразність на цих поверхнях. Результати дослідження опублікували в медичному журналі Нової Англії. Вони показують, що на картоні, тобто найпоширенішому пакувальному матеріалі, COVID-19 зберігався до 24 годин, а 3 доби він міг прожити на таких поверхнях, як пластик і нержавіюча сталь. Отже, так, Національні інститути охорони здоров'я США підтвердили свою рекомендацію щодо заходів обережності – уникати великого скупчення людей і частіше дезінфікувати предмети і поверхні. Вселенський патріарх Варфоломій розпорядився закрити храми й монастирі в його юрисдикції до кінця березня через пандемію коронавірусу. У заяві Варфоломія мовиться, що виняток зроблять лише для приватних молотов у церквах. Згідно з рішенням патріарха, монастирі й надалі проводитимуть регулярні служби для своїх черничих громад, але стороннім паломникам і відвідувачам вхід буде заборонений. Варфоломій додав, що молитиметься за швидке звільнення світу від цього випробування. Маски у Гонконгу носили давно, ще до спалаху коронавірусу. Раніше ними просто захищалися від смогу. Потім вони допомагали учасникам протесту зберігати анонімність. А тепер це невіддільний атрибут у світлі пандемії. Однак маски почали шкодити екології. Їх почало вимивати на береги віддалених незаселених островів Сока в південно-західних водах Гонконгу. Активісти вирушають туди, щоб зібрати сміття. Серед них Гаррі Стоукс, співзасновник організації захисту морів Ocean Asia. Только во время визита 28 февраля мы внезапно стали замечать хирургические маски, которые сейчас люди носят из-за распространения коронавируса. И мы стали в больших количествах замечать их на пляжах. В тот день мы насчитали 60-70 только на одном небольшом участке пляжа. Это очень тревожно. Стоукс співпрацює з Інститутом морських ссавців, щоб досліджувати сміття, яке прибуває на острови Соко. Він також підраховує, скільки знаходить масок, щоб зрозуміти масштаб проблеми. I would say every single one of us is responsible. Я би сказав, що кожен із нас несе відповідальність. Каждый из нас, кто купил бутылку воды, использовал пластиковую трубочку, использовал ланчбокс из пенопласта, каждый из нас несет ответственность и может что-то изменить. Тим часом тисячі людей продовжують стояти в чергах за новими порціями хірургічних масок. І не тільки в Гонконзі, а тепер уже по всьому світу. Стурбовані гості, сплутані плани на медовий місяць і розгублені наречені. Весільна індустрія відчула на собі удар від пандемії коронавірусу. Головне питання, яке турбує пари – скасовувати чи не скасовувати. Планувальники заходів отримують сотні дзвінків від клієнтів, які не розуміють, що їм робити далі. Свадебная индустрия пострадала в очень многих аспектах. Мы видим, что клиенты очень обеспокоены, они пытаются получить у нас советы. Нас спрашивают о политике отмены и отсрочки бракосочетаний, и мы пересматриваем все наши контракты. Але переживають майбутні молодята не тільки через це. Тепер багато наречених можуть просто не дочекатися своїх суконь, особливо в США, де вбрання дуже часто замовляють з Китаю. А там виробництво через коронавірус ще не налагодили. Они говорят, что вернутся на работу не раньше 1 апреля. Если говорить о свадьбах в мае, июне и июле, то успеть к тому времени будет невозможно. Власники салонів кажуть, що у цій ситуації нареченим наймовірніше доведеться купувати готові сукні. Они несчастны. Они не получают платья своей мечты, в котором видели себя у алтаря. Это очень эмоциональный момент.
Тим часом організатори весіль кажуть, що вже продумують, як убезпечити гостей. Вони пропонують розвішувати всюди антибактеріальні гелі, наймати додатковий персонал, який буде постійно обробляти поверхні, а також додати до уніформи офіціантів рукавички.